Чи тепло тобі, дівчинко? Чи я тепло замерзла. Тобі, червоненька чи синенька, яка ти там... Синенька, доки до роботи зайшла, то синенько відігрітися не можу. Чому це ти в шубі в студії стоїш, Бодя? Бо холодно мені. Яке чи холодно? Чи зима на вулиці? А чого ти в футболці? Бо спекотно! Вже весна ось на порозі. 15 лютого сьогодні, друзі, стрітення Господнє, а зазвичай це саме той Рубікон, де зима зустрічається з весною, яка вже десь там здалеку махає, поки що її не видно, бо дуже сніжило останніми днями, особливо перед вихідними, ви знаєте, яка була заметіль. Але будьте переконані, рано чи пізно весна прийде. Доброго ранку усім, гарного вам настрою! Краще рано, ніж пізно, аби не було цього Рубікону. То поки цей кубік Рубік складеш, то і весна не прийде, аби в березні не ходити знову ж таки в шубі. Доброго ранку, друзі! Якщо ви такі самі мерзлюки, як я, то можете теж перед телеекранами сидіти в шубі. Але я впевнена, що Саша зробить так, що вам буде гаряче. Ну що ж буде? Що буде сьогодні у програмі? Подивимося маленький анонс. Сьогодні у випуску – свято стрітення, традиції та прикмети. Як увесно напророкує цей день? Мільярди років розвитку еволюції за 40 секунд. Покажемо новітню розробку вчених. Готуємо незабутній сніданок. Свої секрети розповість еквадорський шеф-кухар у рубриці «Кулінарка». Вас публічно принизили? Звертайтесь до суду. Як відстоїти свої права? Розповість твій адвокат. Про це та інше далі у світанку. Ой. Ну, я трішечки вже зігрілася. А я одягнув сорочку, щоб ти не так біля мене. Я на тебе дивлюсь, і мені просто зимно, мурашки просто по тілу. Ну, все ж таки, Санечка, ще не весна, ще трішечки треба утеплятися. Це ти розкажи, знаєш кому? Кому? Це ти розкажи людині Моржу, як його звати, нашого вінничанина, який чи то весна, чи то літо, чи осінь, йому байдуже. Він зимою в заметіль ходить ось так в футболці, не в студії, не вдома, а по вулиці. Так що? Ну, знаєш, для цього теж потрібно бути готовими у будь-якому разі. Сьогодні 15 лютого, сьогодні святкуємо і стрітення Господнє. І зрозуміло, що є ще безліч свят, адже сьогодні день ANIC. Також день створення першого електронного комп'ютера. Ти прям день сказала, кіберспорту як... України і день комп'ютерника. Таке стрітення різноманітних тематик, різноманітних сфер. І будемо, звісно, що кожну з цих тематик обговорювати сьогодні в ефірі. До речі, Дню комп'ютерника і комп'ютерній тематиці присвятимо леву участку сьогоднішнього ефіру. Знаєш, як часто буває, коли людина якимось чином пов'язана з новітніми технологіями, з комп'ютерами. Ну, має телефон і комп'ютер, вже пов'язано. Знаєш, вміє Windows встановити, як то кажуть. І всі вважають, що він зі всіма справами може впоратися. Це моя мама. Ти ж комп'ютерник, розберися, будь ласка, у мене тут дим система. Це моя мама і бабуся, вони завжди мені телефонують. Ні, вони не комп'ютерники, вони думають, що я комп'ютерник. Ага. Я маю комп'ютер, знаєш, якась будь-яка проблема, вони телефонують мені, я пояснюю. Бабусечка, мамулечка, я теж не розбираюсь в тому. Я знаю, як в розетку вімкнути. І кнопочку ось так пик, вкили. Ну, насправді... дуже стрімко розвивається IT-сфера в Україні і в Вінниці в тому числі. І, зокрема, зважаючи на цю тематику, не так давно з'явився рейтинг найкомфортніших для і найкращих міст для проживання саме IT-спеціалістам. Цей рейтинг склала спільнота програмістів Duo UA. І що цікавого, що для нас престижного, те, що наше місто Вінниця і Вінниччина зайняли третє місце у цьому рейтингу. Я бачу, що Львівська область, Вінницька область і Івано-Франківськ зайняв перше місце в цьому рейтингу. Так, Львів друге місце і Вінниця третє місце. Це дуже гарні результати, насправді. І бути в трійці лідерів в тому числі. Цей рейтинг склав за наступними критеріями. Угу. Загальне враження про місто, доходи та кар'єра в IT, розвиток IT-спільноти, вартість життя, транспорт, зручність проживання, освіта, медицина, екологія та рівень злочинності. Як бачиш, ну, абсолютно все війшло до цього рейтингу. Вагоме не лише для IT-шників, а ну, для і решти людей. Тому що на це зважають абсолютно всі. У Вінниці досить високі показники по таким пунктам. Екологія, вартість життя, ви, до речі, можете бачити на ось цьому графіку, на якій позиції ті чи інші показники. Медицина та транспорт
транспортне сполучення з іншими містами на достатньо високому рівні. І в той же час, якщо вірити цьому рейтингу, вона трішки відстає від інших міст зручністю пересування містом, зручністю проживання та загальним враженням, за думкою спеціалістів сайту Duo.ua. Так от, те, що очолили рейтинг «Маленькі міста», стало достатньо неочікуваним, якщо бути чесним. Ну, чому неочікувано? Що... Менше місто, і зрозуміло, що про нього краще дбають, адже враховується думка людей. Так, мова йде саме про IT-спеціалістів. Справа в тому, що найбільші жнива для IT-шників – це великі міста, такі як Київ, Харків, Одеса, Дніпропетровськ. А вони, як бачимо, зайняли, ну, дуже далеко не перші місця. Київ, наприклад, взагалі на сьомому місці. Так. А Дніпропетровськ взагалі не потрапив у цей рейтинг. Харків на четвертому, як бачимо. І справа в тому, що 80, статистика говорить, що 85% IT-спеціалістів живуть якраз таки у п'яти найбільших містах України. І це пов'язують насамперед, мається на увазі оцей рейтинг і позицію маленьких міст на перших місцях, Івано-Франківськ, Львів і Вінниця, тим, що в маленьких містах гарна екологія. І більша доступність життя. Так, і низька вартість проживання у цих містах. Тепер буде міграція айтішників зі столиці до Вінниці і до Івано-Франківська. Ні, мені здається, що айтішники – це така спеціальність, яким абсолютно байдуже, де їм проживати. Вони можуть поїхати кудись, ну, зараз заробітна плата їхня дозволяє, до речі, про це теж сьогодні поговоримо із гостем студії. І можуть кудись на острів поїхати відпочивати, працювати взагалі на Арабські Емірати, або працювати в ізраїльській фірмі якійсь, яка базується у Вінниці, зокрема. Працювати в себе вдома, навіть не виходячи з квартири, на закордонній фірмі – це їхня прерогатива, це специфіка їхньої роботи, зокрема. Але цікаво і престижно те, що я сказав. Трійці лідерів – Вінниця за комфортом проживання саме для цих спеціалістів. Тих, хто знається в новітніх технологіях, в IT-сфері і в комп'ютерах. А не так, як я, що просто вімкнути в розетку, і коли щось в мене стається з комп'ютером або з технікою, я кажу, ой, тут щось зробилося. І я ремствую на погоду, або на якісь там співпадіння зірок, або якийсь день не той. Щось зробилося, це не означає, що вийшло з ладу. Це якось так собі сталося. Всесвіт послав і зламав мені комп'ютер. Бодічка, то просто світла не стало. А я то думала, друзі. Ну, знаєте, кожного в нас з Сашою своя місія. Саша розповів вам про більш таки технічну частину. Я розкажу про те, що більш цікаво і зрозуміло, що жіночок. Хочемо поговорити про стрітення Господнє. Сьогодні не можемо не оминути цю тематику і взагалі розказати трішечки про історію свята і про традиції. Загалом стрітення Господнє святкують християни східного обряду 15 лютого. Це одне із 12 найголовніших церковних свят року. Стрітення Господнє. Назва цього свята у старослов'янській мові означає, зрозуміло, що зустріч і радість. І отримало воно таку назву через те, що у цей день новонароджений Ісус Христос зустрівся із праведником Симонеоном і пророчицею Анною. Зрозуміло, що більшість думають, що це зустрічається весна з осінню. Але ті, хто більше розуміється у церковній справі, зрозуміло, що знають, що не лише цим увінчався знаменитістю цей день. Сталося це, коли на 40-й день після народження Ісуса Діва Марія принесла його в Єрусалимський храм на посвято. Старець Симонеон, якому було провіщено жити, аж поки той не зустріне людського пророка, одразу ж заявив, що це саме він, що це Син Божий. Пророчиця Анна підтвердила, що бачить дійсно перед собою майбутнього Спасителя людського роду. Ну і зрозуміло, це увінчалося не лише в історію християнства, а й стало найбільшим святом. Хочеться поговорити взагалі про традиції цього свята. Загалом в цей день, якщо вже говорити більш до погодних умов, дуже вірили селяни у пророчества. Зокрема, хлібороби завжди звертали увагу на різноманітні прикмети. Наприклад, якщо півень нап'ється води із калюжі у цей день, то жди ще стужі. Як нап'ється півень води, то набереться господар біди, казали. У цей день ворожили, виставляли тарілку з зерном на ніч, на двір також.
Дуже важко півню зараз напитися води. Треба як мінімум кригу продовбати десь. Ну, зрозуміло, що можливо із цих якихось міркувань і було зроблено такі думки, що якщо півень нап'ється води, то таким чином буде тепла зима чи будуть жнива. Ну якось собі пророкувало. Знаємо, що стужу треба було чекати. Стужу. А зерно навіщо виставляли? Зараз розкажу. Виставляли зерно на ніч на двір. Якщо ранком роса, то буде врожай. Якщо немає роси, то буде не врожай. Саме на цьому зерні покласти зерно на вулицю, на тарілочці, на ганок, якщо він вкриється росою. А мені цікаво, якщо вкрився би лідом росою, а потім льодом. Кригою. Кригою. Тоді, зрозуміло, не знаю, який це внаслідок. Хочу сказати, що загалом селяни у церквах і навіть досі у місцях входять на служби, проводиться служба, обряди різноманітні, беруть свічки, святять воду, зрозуміло, що такі свічки називають стрітинськими, ну або ж також громчиними, громичними, бо їх ставили перед образами під час грози, аби захистити, власне, свою домівку від удару блискавки, освятили їх на стрітиня і потім залишали в хаті. Коли приходять із церкви в день стрітення, запалюють громичну свічку, щоб весняна повінь не пошкодила посіви і щоб мороз дерева не побив. Від громичної свічки саме свято стрітення називали ще колись і громиця. Освячену в цей день церкві воду використовують як пристріту. Нею кропили тварин і зрозуміло, що свій урожай, ну і зрозуміло, що ціплятка, різноманітні курочок, аби вони не похворіли, ну і не помирали. Адже це ж теж залежить успішність від цього і щоб було відчуваю. Дорі твій сьогодні буде мокрий. Кроплений. Хтось прийде його і буде кропити водичку. Ну, дійсно, я його теж буває кроплю. Це не буде ніколи зле. Хочу розповісти ще про прикмети на погоду, про стрітення, на стрітення Господнє. Тиха погода в цей день віщує хороший врожай і роїння бджіл. На стрітення тепло і сонячно, чекайте теплу весну. Якщо на стрітення падає сніг, весна буде пізньою і холодною. На стрітення капає вода з даху, зима ще довго протримається. Під стріхами бурульки до хорошого урожаю кукурудзи. Вітер на стрітення до врожаю плодових дерев. Якщо на деревах лежить іній, вродять добре гречка і картопля. Помітьте, яка хороша є тут якась така закономірність. Щоб не було, значить щось то вродить. Так що незалежно від того, яка сьогодні буде погода, весна буде хорошою і зрозуміло, хоч щось то та й вродить. Ну що ж, друзі, ще раз вітаємо у вас з одним із найголовніших свят християнства, стрітенням Господнім. Нехай сьогодні день в будь-якому разі напророкує вам лише хороше, а я в цьому впевнена, адже якщо ви будете робити посил позитивний у думками про своє майбутнє, то весна, незалежно від погоди, для вас буде прекрасна. Друзі, хочеться сказати, що ми для вас підготували, окрім важливої інформації, яка стосується цього дня, 15 лютого, ми також для вас підготували і сюрприз. Розкривати таємницю поки не будемо, ви самі все дізнаєтесь зовсім скоро, після рубрики «Публічна камера», у якій ми вирішили опитати вінничан, чи хотіли б вони вживити собі в організм якусь електроніку, зважаючи на те, що ми говоримо про день комп'ютерника, про день кіберспорту і все, що з комп'ютерними пов'язано. Колись це була, знаєте, якась недосяжна далечінь, а нині Ілон Маск всім обіцяє повживлювати чіпи в мозок. Ну, чіпи чіпами, а якісь кардіостимулятори і решта електроніки. Кохлеарний апарат. Так, дуже давно використовується в медицині. Не знаю, що відповіли вінничани, мені дуже цікаво послухати після рубрики «Сюрприз». На даний момент не хотів би. Ще наше суспільство не готове до даної процедури. І я думаю, вона зараз буде зайва. Тоді, коли вже буде все модернізовано під це, в принципі, чому б ні, якщо воно буде покращувати наше життя. Тобто ви не противник, поки чекаєте потрібного часу? Так, так, так. Абсолютно вірно. Да ні. А навіщо? Я вважаю, що людина надто досконала, щоб ще її чимось там приукрашувати. Бо я так розумію, що якщо збираються вживити електроніку, це значить, що покращити людину. Ну так, якісь ну, так же, ну, да, не для того, щоб погіршити, а щоб краще стало. Але людський організм наскільки доскональний, що навіщо його? Якщо людина сама не спортить, то
то все буде добре. У залежності від того, що мені це буде давати. Так. Якщо це, наприклад, якийсь девайс, який мені допоможе читати книги, щось нове для себе вивчати, то чому б і ні? Він мені явно не нашкодить, і навпаки, мені буде зручніше. Не треба з собою носити телефон, не треба з собою носити ноутбук і всякі інші девайси. Просто клік і все. Ні, ні в коєм случаю. А можете розповісти, чому? Тому що ми одразу станемо подопитними кроликами. Угу. Як говорить наш президент. Категорично проти. Напевно, ні, це вже буде не людина, це буде якийсь робот більше. Чому проти? Ну тому що природа створила людину такою, яка вона є, і дає їй такі функції, які вона повинна виконувати. Навіщо в неї вводити якусь електроніку? Все, що виробляється, все зламлюється, так що ні. Не хотілося б, щоб мій організм хтось, якась людина зламала і користувалася ним. Ні. А чому, можете пояснити? Ну, тому що зараз в електронний вік всі технології, які розробляються, їх відразу ж взламують. Є хакери, які цим користуються. Тобто, ні. Дуже не хотілося б, якби мій організм, наприклад, зламали і пользувалися в своїх цілях. Ні, категорично ні. Тобто є зараз такі новшинства, ці, що проводять в світ, там Ілон Маск чи ще щось, воно зовсім вас не цікавить? Не цікавить, і я категорично проти таких втручань в організм. А чому проти? Можете пояснити свою думку? Наш організм повністю сформований природою, Богом, він абсолютно нормальний і здоровий. А втручатися і ставити всякі додаткові прилади я категорично проти. Друзі, хочемо сказати, що сьогодні у нас в студії теж стрітення. І якщо ви уважно дивитесь всі наші випуски і бачите, що у нас в руках якісь смаколики, то явно вони потрапили до нас неспроста. І якщо хтось догадався, від кого вони потрапили, то ви праві. Друзі, сьогодні в гостях у нашій студії Марія Федорівна Левченко. Доброго ранку! Доброго ранку! Це для мене особливий день. Я признаюся, що я його взагалі червоним колом обведу в календарі, тому що я познайомився вперше, ось так, тому що ми з вами тільки віртуально спілкувалися, а бачимось вперше. Дуже дякуємо, що я з Марієчкою Федорівною давно вже знайома і дуже тішуся, що нарешті прийшли до нас в студію. Ну і з гостинцем, подивіться, скільки всього принесла Марія Федорівна. І ще й бичка нам принесла, аби ми зустрічали рік бичка сьогодні зі справжнім бичком, гарним, блискучим. Так, ну аби все було чесно, Марія Федорівна нас завжди пригощає різноманітними смаколиками, не лише солодощами, а й якоюсь випічкою, млинчиками. Ну всім. Вона нас любить як своїх внуків і підгодовує. Тому ми просто не можемо, щоб не відплатити вам тією ж увагою. По-перше, хочемо сказати, що ми вас дуже любимо. Ви для нас як рідна. І такий скромний від нас, від команди Світанку, вам символічний подаруночок. З роком бичка вас. Боже, який симпатичний. Він шоколадненький. Тому ви можете його або ж зберегти, або ж своїм внукам віддати. Аби вони з'їли. Тому що ми дійсно для вас як внуки, а ви для нас як рідна. Ну що ж, Марічка Федна, раді, що ви з нами, святкуємо День бика. Скажіть взагалі, що сьогодні за день такий? Що нам пророкують сьогодні зорі? Всі ж від вас очікують астрономічних прогнозів на день сьогоднішній. Який там? День сріблясто-зеленкуватого місяця чи помаранчевого? Ні, сьогодні місяця. Сьогодні місяця, та ще рік місяця, він ще не закінчився. Рік місяця наступить в день весняного рівнодення. Якось рік металевого білого бика наступив 11-го, це 12-го в Китаї. Часові пояси, ви ж повинні їх враховувати. Угу. У нас о 21-й годині 11-го наступив ще рік білого металевого бика. Це він у вас буде слугувати як талісман, як ваш оберіг, ось туди на поличку. Ми йому найкращі поставити. Місце. Да, я буду кожного ранку дивитися на цього бичка. А сьогодні у нас продовжується дуже гарна доба дерева, коли ми можемо підживити ще наші рослини і водичкою, і, звичайно, добривами кімнатні наші рослини. А о 9-й годині, 7-й хвилині наступить доба єдинорога. Ця доба дуже гарна, коли вдаються абсолютно всі справи, крім фінансових.
Тобто можна відправитися в подорож і для торгівлі сприятливий, для всіх операцій з нерухомістю. Але ні в якому разі не довіряйте шахраям. Шахраї сьогодні активізуються, тобто незнайомим людям. Як казала Богдана якось, довіряй, але перевіряй. Але перевіряй, да. І сьогодні ні в якому разі не можна піднімати металеві предмети, особливо монетки і особливо на перехресті. Ще також цей день. А якщо з кишень повипадали? Повипадали, свої можна забрати, значить вони не наврочені. Ага, да. Все добре. Да. І сьогодні ми дивимося на навколишній світ крізь рожеві окуляри. Тому ми можемо закохатися з першого погляду. Ну і також сьогодні не забуваємо своїх речей, бо потім не зможемо зайти. І сьогодні день дуже несприятливий для злодіїв. Обов'язково їхні всі оці злочини будуть викриті. А жирненьке, смачненьке. Саша, не жирненьке. Ми ще до нього не дійшли до жирненького, тому що да, сьогодні ще й наш мінерал дня, наш захисник – це бірюза. Бірюза, яку так полюбляють в Греції, кажуть, що це камінь Афродіти, і коли безсоння, кладемо під подушку. А дуже полюбляють на Близькому Сході бірюзу, кажуть, що теж вона дуже допомагає, коли очний тиск, наприклад. Ну і взагалі, якщо хтось носить бірюзу, то це людина щаслива, кохана, везуча і завжди при грошах. Ну, а місяць сьогодні рухається по першому знаку зодіака – це Овен. Це золотий баранчик, за руном якого в Колхіду їздили аргонавти. Ну, і коли місяць по цьому першому знаку рухається, ми стаємо відповідальні, принципові і дуже уперті буваємо, як баранчики. Як бички. Да, як баранчики, як бички. Так, ну, і коли рухається місяць по цьому знаку, у нас дуже вразлива голова. І всі ті органи, які на ній знаходяться. Так що не можна ніяких оперативних втручань в область очей, в область нашого носа, наших вух. Ну і, звичайно, верхня щелепа теж відноситься до Овна, бо нижня – це вже до тільця. Так що не можна сьогодні видаляти зуби, ну а лікування буде дуже-дуже болісним. Як добре, що я зуби лікував якраз таки минулого тижня. Коли місяць не був в Овні. І дуже добре сьогодні полікувати протилежний знак. А протилежний знак – це Терез, який відповідає у нас. Да, можна лікувати і нирочки наші, нашу підшлункову залозу сьогодні. Так що Овен – це знак у нас вогнений, і наш організм потребує білкової їжі. Так що сьогодні щось смачненьке будемо їсти. І молочні продукти, нежирне м'ясо, рибку нежирну. Тільки сир твердий не вживаємо, бо там жиру більше, ніж білка. І сьогодні, раз місяць рухається по знаку Овна, ми можемо піти в гості, запросити гостей до себе. Чому? Тому що є привід. Даже сьогодні велике 12-те свято, сьогодні стрітення. Це назва походить від того, що зустріли праведний Симеон і пророчиця Анна маленького Ісуса. На 40-й день після народження батьки принесли Ісуса в Єрусалимський храм. І його вони якраз і зустріли. І на стрітення кажуть, що зима зустрічається із весною. До речі, коли католицьке було стрітення, ось тоді ми про бабака говорили, то він передбачав погоду. Сьогодні теж передбачають по стрітенню. Якщо тепло, якщо сонячно, значить тоді буде гарна тепла весна. Ну, весна точно буде тепла і гарна, тому що як тільки ви зайшли в нашу студію, одразу стало тепло і сонячно. І сонячно, так. Ну, і на стрітення освячують, як і на водохреща, водичку. Вона теж дуже помісна, помічна при різних хворобах. Ну, і нею окроплюють не лише людей, але також і худобу. І окроплюють навіть своїх ось цих хвостатих, тих своїх двох котиків. Богдана собачку, я свою кицю теж, вона в мене не дуже хороша, я її буду переокоти, покроплю. І не може я, вона стане хорошою. Вона стане хорошою. Да, поки що вона дуже художник-дизайнер, ви всі мене... Ремонти вам робить всі в хаті, кутки, то? Всі кутки пообдирала. Це я недавно її отримала подарунок, я її буду перевиховувати, головне водичка, я думаю, допоможе, я її теж покроплю. І з 1646 року, коли митрополіт Петро Могила запровадив звичай католиків свічки святити на
стрітення. Домовий. І коли цю коли цю свічку принесли додому, її називають гробниця. Обов'язково вона повинна бути біля ікони стояти. І коли блискавка, коли гремить, то кажуть, що захищає будинок від блискавки і також захищає при пожежі. Ось така ця гробниця, ця така знаменита свічка. І ще коли людина помирає, теж їй дають в руки обов'язково цю свічку, гробницю. Ось такий сьогодні незвичайний день. Марічка Федоровна, і ще саме головне, що сьогодні народився геніальний італійський вчений Галілео Галілей. Він, по-перше, побудував перший в світі телескоп в 1609 році. І з допомогою цього телескопа він зробив стільки відкрить, що їх хватило би, щоб обесмертити імена багатьох вчених. Він відкрив плями на сонці, він побачив гори на місяці, він кільце Сатурна відкрив, чотири супутники Юпітера і у Європу Ганімеда Калісто. І він назвав їх, до речі, в честь синів Юпітера, а Калісто – це його доця була. Так ось, саме головне відкриття, що він побачив – молочний шлях. Це не розлите молоко Гери, а це велетенське скупчення зір, гігантська зоряна система, в якій ми з вами живемо. Так що сьогодні ми вшануємо пам'ять Галілео Галілея. Ну, певно, Галілео Галілей – це є кумир усіх астрономів, видатний італійський фізик, астроном. Да, скажіть, Марія Федорівна, наскільки взагалі астрономія змінилася з моменту, як Галілео Галілей перший телескоп зробив і до сьогодні? Да, до речі, папа Павло Іоанн ІІ, він попросив вибачення у покійного Галілео Галілея за те, що його судили, суд інквізиції судив. І, звичайно, він знав, що його чекає доля Джордано Бруно, що його спалять, як того на площі квітів. Не до вірили речі, тоді люди на Небесній Світлі. І тому-то він вирішив формально відректися від вчення Коперника. Але після того, як він сказав слова відречення на священній книзі, на Біблії, він тупнув ногою і сказав, а все-таки земля обертається. І він просто пальці схрестив, тому все це не вважається, все, що він говорив. Ну і, до речі, ми знаємо, в Ватикані є обсерваторія. Так що вони зараз займаються вивченням Всесвіту. У них самі останні матеріали із Всесвіту отримані з допомогою космічного телескопа Хаббла. Марічка Федорівна, ми знаємо, що ви 50 років працюєте в астрономії, так? Ні, не 50, 67-го року. А скільки? То це вже виходить у нас. У нас Богдана вміє дуже гарно рахувати, бодічка. 67-го, скільки років? 54 роки в астрономії. І що найцікавіше в вашій роботі, в роботі астронома? Ой. Що найцікавіше, найулюбленіше ваше? Найцікавіше, як я розповідаю про Всесвіт, про зорі. І коли задають запитання, ось недавно у нас були студенти, географи із педуніверситету, та й кажуть, чому ти так дорого, півтори години розповідала. Так, мені так подобається на запитання відповідати, і я просто кайфую там. І, до речі, так, моя сваха, в мене сімейний лікар, і виявила, що в мене така страшна хвороба – гепатит С. Ну, щоб мене врятувати, робили мені там такі дуже страшні уколи, після яких висока температура. І ось раптом там дзвонять із планетарія, група приїхала. І я ж іти не можу після таких уколів, дуже мені погано. Я викликаю таксі, приїжджаю там ледве планетарій, читаю я лекцію, після лекції я вже здорова, я вже сама. Тобто там оцей купол, він як у пірамідах. Чудотворний для вас. Не тільки для мене, там така позитивна енергетика, що там хворий приходиш і вичунюєш. І якось в пірамідах, ви знаєте, що там і ножі там самозагострюються, і якщо зерно покласти, там і схожість тоді майже 100%. І якщо людина хвора лягає теж, і нас теж планетарії, як посидиш, чи там такі є місця, я з допомогою рамки визначила, де як посидиш, то
просто здоров'я набираєшся. Аж хотілося піти в планетарій до вас. Так, все, треба приходити в планетарій. До речі, чи відновилося от відвідування планетарію в такій кількості, як там, було? Світанок, Віта, там ось ця бігуща строка на російській мові, і там, що планетарій відновив свою роботу. І в нас, ви собі не уявляєте, в неділю люди бились за квитки, додаткових два сеанси проводили. Так що ажіотаж. Ажіотаж. Дякуючи ось Віті, дуже ми вам вдячні, що ви теж так посприяли, щоб відвідування відновилося, і може начальство не буде таке незадоволене. У нас дуже низька вартість квітків, і тому ми не рентабельні, як казали, що даємо 100 тисяч прибутку, а збитки 500 тисяч. Тому і хотіли нас відправити відпустку. Коли така енергетика, хіба можна зачиняти такий заклад? Такий коли заклад. Зараз і всі виходять і кажуть, дякуємо, відвідували. Та я навіть пам'ятаю, ми можемо сказати, вибач, Бодічка, одне чуть слово. Чуть не влупив мене. Я тебе легенько погладив. Що від вашого астрономічного прогнозу, який чуєш ось тут в студії, то взагалі інша енергетика від того, що чуєш по телевізору. Ну, наші телеглядачі так чи інакше будуть дивитися телевізором, але все від цієї енергетики залежить. Ми від вас, знаєте, як треба обійняти дерево, ми від вас заряджаємося енергетикою хорошою. Да, як ми повинні жити, як казав один великий вчений. Людина щаслива, коли вона йде з радістю на роботу і з радістю повертається з роботи. Так і в нас. З радістю йдемо на роботу. А скажіть, завжди. А взагалі, от астрономічні прогнози, як от люди, ви їм розповідаєте їх просто, як вони робляться взагалі ці астрономічні прогнози, як щитується це все з зірок? У нас є західні гороскопи, там по розташуванню небесних світил, тобто планет, але планети вони так від нас далеко, можливо, вони якось і впливають, але я мало в це вірю. А ось в те, що місяць на нас впливає, тобто східні гороскопи, от я в це вірю, тому що місяць він поряд, і ми знаємо його вплив. Ну, так, ми знаємо, приливи, відливи, буквально. Ми знаємо на кожних 6 годин припливи, відпливи. Це висота цих припливів 21 метр. Ну, це взагалі. А навіщо вам далеко ходити, коли буває повня? Так, будь ласка, покладіть ножі на цей, на підвіконня. Місяць світить, падає місячне світло. І ви вранці знайдете ножі тупими. Це просто чудо подібне. Да? Так що місяць дуже впливає на нас, на наше самопочуття, на наші вчинки. І народи Сходу, вони мудрі люди. Якщо в них існує цей місячний календар, і ось Новий рік цей наступив у нас, якраз коли буває другий, молодий, новий місяць, новомісяча носить таку назву, та ще й водоліє після зимового сонцестояння. Тобто 11-го о 21-й годині. Ну, а святкують на Сході із 12-го вже по 31-е. 31 січня 22-го року буде тривати рік бика і прийде вже на зміну йому рік тигра. Але цього мало. Ще має бути астрономічний новий рік. От там буде вже цікаво. Хто ж прийде на зміну цьому мінливому місяцю, який так на нас впливав цей 20-й рік? І хто ж там буде, який звір панувати, яка ж планета буде? Це ми дізнаємося 20 березня. Марія, будемо дуже коли чекати. Коли наступить справжній астрономічний новий рік. У мене лише одне запитання на фінал. Одне. Як все це вміщується у вашій пам'яті, у вашій голові? Як ви взагалі це все пам'ятаєте? Все знати? Все ці математичні формули? Так, ви ж знаєте, що радять всім людям похилого віку. Я цей вважала себе людиною похилого віку, але як мого однолітка вибрали президентом, так я вже, як кажуть на російській мові, воспряла духом, що я ще ще можу щось пам'ятати, ще щось. Да. А то вже так думала, що я вже старенька.
маленька, але щоб у нас не було Альцгеймера, щоб не було Паркінсона, ми повинні ж кросворди розгадувати, ми повинні читати. Я дуже люблю читати. Ми за вами не встигнемо, не те, що зараз в такому віці, не те, що у віці вас і вашого долю. Це ви, напевно, промайдена. Брати треба приклад Марії Федорівни Левченко, адже ось приклад, що завжди при бажанні можна і все запам'ятати, і хто каже, ой, вже не той вік. Ось вам, будь ласка, приклад. Завжди той вік можна робити все, що завгодно. Так, да, і головне вступати в гуртки. У нас є такий клуб хлопчиків і дівчаток у Вінниці. Кому за 70, за 80, і по 90, так. Да. То такі всі активні. У нас в клубі 40 чоловік, 16 поетів. Уявляєте собі? І кожне заняття – це щось неймовірне. Це і різні відвідини, і виставок, і музеїв, і театрів, і всяких монастирів. Ну, це просто неймовірні. Ось такі спілкування. І тоді людина, коли вона одна, старенька, одинока, то вона ж вже тільки чекає смерті. Навіть такі теми чомусь у нас з такою приємною емоціями і з посмішкою. Марія Федорівна, ви нам дуже багато посмішок подарували сьогодні, даруєте всі ви випуски. Такі хороші. От Женя, то він тільки так насміхається з мене і критикує. Чого ти? Він вас тільки дуже любить. А ви тільки мене похвалюєте. Ні, всі, ви навіть не уявляєте собі, як весь світанок вас любить. Ми вам дуже дякуємо, що ви до нас завітали сьогодні. А ви, я вам як ви дякую. Сьогодні, говоримо молодіжним сленгом, ви сьогодні зробили сьогодні наш день. Таке велике свято. Ми кайфанули. І щоб ви теж так зустрічали на своєму шляху лише позитивних, хороших людей. Спасибі. Друзі, це був астрономічний прогноз від Марії Федорівни Левченко. І нехай нам усіх наших справах посприяє розташування небесних світів. Так, саме час під завершення астрономічного прогнозу поїсти щось і смачненько. Про це теж якраз говорили. Білкова їжа. Так, що будемо їсти сьогодні, подивимося у рубриці «Кулінарка». Дайте пасті, смакуйте життя разом з нами. Доброго ранку, друзі! Ніщо так не бадьорить, як запах смачного сніданку. Поряд ізі мною шеф-кухар Дарвін Саденьо із Еквадору, який навчить вас, як зробити найароматніший та найсмачніший сніданок. Доброго ранку! Доброго ранку, Богдана! Доброго ранок, Вінниця! Доброго ранок, Україна! Чим сьогодні будете дивувати? Так, сьогодні рівне день. Ми сьогодні, п'ятницю, готуємо Риба. Лосос. Лосос з селера пюре і шпінати. Лосос, ну, норвегіан, селера корінь український і шпінати так само з теплиці українські. Так що... Починаємо приготування? Так, готуємо нашу рибу. Я нагадаю вам, що завжди добре, що риба або м'ясо перед тим, що йде приготування, щоб вона була температура кімната. Ідеальна порція для чоловіка 150 грамів лосос. Відрізаємо. Відрізаємо. Якщо снідаєте одні, то 150. Якщо снідаєте з сім'єю, зрозуміло, що ріжте на всіх по шматочку. Так, робимо на маленькі такі нарізки в шкірку, щоб ми могли змачити рівно, так? І щоб могли трошки солі туди так само попасти. От. І солимо її. Фантастичний шматок. Запам'ятовуємо, чекаємо на магію, ставимо, аби сковорідка добре розігрілась, тоді додаємо оливкову олію і чекаємо на пару. Саме тоді можна вже класти і смажити ваші продукти. Уже починає він загрітися гарно. Але ще рано. Так, робимо корінка тут в шкірі, потім повертаємось, там буквально 2-3 хвилини вона буде готова. Так, паралельно у нас є пюре з селера. Те, що ви можете завчасно заготовлювати, взагалі заготовки допоможуть вам економити час на приготуванні їжі в подальшому. Якщо одного разу ви зробили багато заготовок, потім вам тільки залишається їх всі взяти так. І все. Просто розігріти і все. Так, поставимо шкіру на несу першим. Хотів говорити про пюре селера. Я її
робимо кубики маленькі, сантиметр. І ми варимо її в воду і молоко. Для того, щоб вона тримала своє... консистенцію. І робили це більше кремосо. Так? Потім додаємо трошки вершки і додаємо масло, коли ми вже подаємо. Наш лосос, прекрасна форма, обережно, бо вона трошки стріляє. Да. Змашимо шкіру так, щоб вона мала можливо запечатися. Бачимо, що тут вже запеклася трошки, так? Даємо їй можливо готуватися помаленьку. І це час селера пюре. У сотельник додаємо трошечки вершки. І трошечки мазло. Мішаємо добре. Як кремчик. І вона, в принципі, готова. Також хочемо наша шкірка, що робилася. Коріночка, золотиська. Допомагаємо трошки готуватися наш лосос, щоб вони паралельно з двох сторон готувалися. Лайфхак – це одної і другої сторони одночасно готується. І наче третє елемент це є шпінати. Дуже корисно, там стільки вітамінів, особливо зараз, взимку, їсти зелень, це просто бомба, така да. Вітамінна, яка допоможе вам підняти імунітет. Вони бланшировані, бачите, на той вигляд такого. Просто були, ну, вони свіжі, гарно обмиваємо. І потім у гарячі сковороди з олією бланшируємо її. Це буквально 30 секунд. І потім теж робимо замотовку. Да. От наш лосос вже готовий відпочивати. Це там ми його даємо після змашення, даємо десь декілька, ну, 2 минути треба, щоб вона дійшла, колір мінялася всередині. Без вогню. Без вогню. От. І вона шкіра наверху почекає. Ви ще доготовуєте лосос відпочивати. Так. Беріть гарний посуд, гарні тарілки, декоруйте. Це кілька хвилин, які просто підіймуть вам настрій з самого ранку. Так, селера пюре. До речі, заміна картопляному пюре більш дієтична. Так, складаємо. Ще один для риби завжди хочеться трошки лимон. Що поставимо там? Підсмажуємо лимон. Підсмажуємо лимон, щоб він своя кислота гарно нам здалася там. Кислота підкопчена така. Я такого ще не бачила, запам'ятовуйте. Да. Та наш лосос, в принципі, готовий. Ось який рум'яний, подивіться. Да. Наші шпінати бланшировані. Якщо у вас немає заготовки, можете теж трішки підсмажити. Так, да. Буквально це потрібно 2 минути. Гарно лососи. Наш лимончик. До лососу. Один елемент, що забуду, це є наші фісташки, так? Фісташки це є горіх. Ми її трошечки додаємо. І наша страва готова. Друзі, сьогодні для вас приготували ще одну дуже просту і дуже смачну страву із Дарвіном Саденіо, шеф-кухарем із Еквадора. Бажаємо вам смачного. Чекаємо від вас фідбеку. Гарного ранку. Смачного, друзі. Чекаємо тут у власній фамілії. Гарного дня. Надію, друзі, що ви свої апетити лише, знаєте, розкочегарили, знаєте, чим можна поласувати сьогодні вранці. Якщо ж не планували готувати смачненького лососика, то можна приготувати щось інше. Адже Марія Федорівна Левченко давала нам перед цим дуже багато гарних порад. Знаєш, хочеться все більше і більше захоплюватися, дізнаватися астрономією і про взагалі небесні світила, про історію першовідкривачів цих небесних світил. Знаємо, що сьогодні народився Галілео Галілей. Власне, саме тому багато сьогодні будемо розкривати тему небесних світил. І зрозуміло, що Марія Федорівна вже казала, що свої
своїми відкриттями він вже затьмарив на мільйони років усіх наступних винахідників, але намагаються наступні покоління все ж таки теж робити свій вклад і більш досліджувати землю. Хочу розповісти вам про те, що нині можна подивитися всю еволюцію землі за 40 секунд. Усе, як змінювалась наша планета в малесенькому відео, яке вміщається менше, ніж у хвилину. Так учені створили одну з найбільш повних моделей руху тектонічних плит на земній поверхні. Земля показали, зрозуміло, що планета Земля, показали мільярд років змін всього за цих самих 40 секунд. Про це повідомляє Science Alert. У міру свого руху плити впливають, зрозуміло, що на клімат, припливи, міграцію тварин та, зрозуміло, що еволюцію, вулканічну активність, і виробництво металів і багато іншого. Зрозуміло, що вперше була створена модель така, яка відтворювала зміни тектонічних плит, включаючи всі території. В людському масштабі часу все рухається по сантиметру в рік. Але зрозуміло, що якщо це побачити у велетенських таких масштабах, то можна помітити. Адже якщо по сантиметру в рік, таким чином ми це не можемо помічати. Наприклад, холодна і непривітна Антарктида колись була прекрасним місцем для відпочинку, екватором, де можна було далеко не замерзнути, а навпаки погрітися. Це розповідає... Пінгвінчики чи хто там, білі ведмеді, загоряли просто. Загоряли. Взагалі про це, цей коментар і висвітлювала цю розробку геолог з університету Сіднея Майкл Тетлі. Планета Земля неймовірно динамічна, і поверхня складається, зрозуміло, що з плит тектонічних, які постійно штовхають один одного, що є унікальним для кам'янистих планет. Ці пластини рухаються зі швидкістю зростання людських нігтів. Але коли мільярд років перетворюється в 40 секунд, відкривається дивовижний танець, який ми можемо зараз спостерігати на цій діаграмі, яка перетворена у відео. Океани відкриваються і закриваються, континенти збільшуються і зменшуються, переміщуються з одної частини світу у іншу, мігрують і додають собі частинки або ж осколюються і перетворюються на острови та півострови. Чим глибше учені заглядатимуть у минуле, тим складніше стане оцінити, якою ж була наша Земля і як рухались плити. У новому ж дослідженні особливу увагу було приділено геологічним епохам від неопротерозою до Кембрії. Залишається питання про те, як ці плити вперше взагалі зародилися і яким чином вони почали рухатися. Зрозуміло, що наша планета досі залишається загадкою, але за допомогою ось такого невеличкого відеоролику можна побачити, як вона загалом змінювалася, якою вона була в первісному стані, наскільки змогли це дослідити люди, і якою вона стала зараз, наскільки змінився клімат. Можливо, і виходячи з цього, ми зможемо зрозуміти, що навіть ці глобальне потепління, можливо, не настільки воно й буде кричущим для нас і не є негативним. Можливо, це дійсно так змінюється просто наша планета, про це теж говорили вчені. І будуть продовжувати досліджувати, аби зберегти нашу планету, зрозуміло, що у збереженні, аби могли продовжувати. Зрозуміло, що Ілон Маск мріє про те, що ми можемо жити і на інших планетах. А власне, ці науковці мріють про те, аби люди залишались жити на цій планеті. Тобі потрібно було окуляри, Бодічка, одіти для того, щоб більший ефект був від розповіді теми. Ти в глибину пішла, в науку. Сьогодні Богдана вам хотіла відкрити таємниці створення Землі. Насправді ніхто достеменно не знає, як це було. Вчені лише можуть припускати, зважаючи на дослідження, на свої знання і на решту інформації. Але те, що Земля формувалася не за один день і не за сім, це точно. І зі сторони вірян, якщо говорити, якщо Господь створював Землю за сім днів, зрозуміло, що це такий епітет. Якщо один день тривав якісь там тисячоліття, мільйони років, і все решта. Вчені, які вивчають чорну матерію, велетенський вибух, зрозуміло, що будуть сперечатися. Це дуже, завжди. Я дуже читала кілька, відбувалося мене на нашій планеті. Кілька томів книжку про створення світу, і я лише один том прочитала, і там все одно так різняться теорії, що ти більше заплутуєшся, ніж знаходиш відповіді. Ну,
Копнули ми далеченько, друзі, на мільйони років тому. Зараз хочемо перенестися трішечки ближче до теперішнього часу, теж поглянути у минуле, але не таке давнє. Що трапилось останніми днями у Вінниці та на Вінниччині, розкажуть наші колеги з Ньюзруму. Ситуацію з поширенням коронавірусу школи міста з понеділка 15 лютого повернуться до змішаної форми навчання. Уроки проходитимуть дистанційно і очно. Учні перших четвертих класів ходять до школи, як зазвичай. П'яті 11 класи поділили на групи. Одна відвідує школу, інша навчається онлайн. Через тиждень навпаки. Рішення прийнято міською комісією з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Протези, ортези, устілки та ортопедичне взуття. І все це виготовляють у Вінниці. В місті вже майже століття функціонує державний протезно-ортопедичний завод. Кожен протез – авторська ручна робота, виготовлений індивідуально, відповідно до потреб та способу життя людини. Фахівці підприємства проводять точні заміри тіла з кількох параметрів, а вже після цього починають виготовляти протез. Даний протез зібраний під людину, яка має третю групу мобільності, тобто людина – вона ходить по вулиці, вона працює, вона може частково десь бігати, да? Ходити по пересічній місцевості. Друга група мобільності – це люди, які виходять з своєї домівки, допустимо, десь перейти в магазин. Тобто неактивні люди, тобто старшого віку. Да? І перша група мобільності – це протези тільки для людей, які пересуваються в межах своєї оселі. Щороку штучні ноги тут роблять для сотні пацієнтів. Втім, останнім часом підприємство переживає не найкращі часи. Завод залишився ледь не сам на сам зі своїми проблемами. Щотри роки протези пацієнтам замінюють. Безкоштовно, за державною програмою. Єдине, що потрібно – направлення з органу соціального захисту. Я не жалію, що сюди попав. Вже не перший рік тут протезуюся і сюди постійно звертаюся. Я дякую людям, які тут працюють, які обслуговують таких, як я. Отримати протез – це лише частина справи. Інша річ – навчитись з ним повноцінно жити. Для цього на базі підприємства і створили стаціонарне відділення. Комфортне та безпечне для особливих пацієнтів. У стаціонарі вони перебувають 3 тижні. Ми йдемо на зустріч людям, ми відправляємо медико-технічні бригади прямо додому. Людину збираємо, привозимо до себе в стаціонар, так само назад відвозимо. Ми зараз працюємо на 15% від наших можливостей. За 88 років існування протезно-ортопедичне підприємство допомогло сотням тисячам зневірених людей. Працівники підприємства певні, допомагати можуть і всім українцям, які потребують протезування, адже зберегли і технічну базу, і колектив професіоналів. Мають все, окрім підтримки держави. Ну що ж, друзі, хто до нас лише приєднався, нагадую, це ранкове шоу «Світанок». Ми разом прокидаємося. Якщо ви не переглянули початок, було дуже цікаво. У нас в гостях була астроном Марія Федорівна-Левченко, тому раджу вам обов'язково заходити на наш YouTube-канал, на наш Facebook, на наші соціальні мережі і переглядати все те, що ви пропустили, адже це пропустити не можна, багато втратити. Ой, Марія Федорівна, про яку зараз Богдана говорить, це мегамозок світанку, мегамозок. Вона стільки всього знає, стільки всього пам'ятає, що навіть найсучаснішому комп'ютері немає стільки властивостей, як у Марії Федорівни. Найскладніший комп'ютер все-таки це наш мозок. Про комп'ютери зараз поговоримо, адже на початку ефіру анонсували, що саме сьогодні, 15 лютого, відзначають День ENIAC. Це першого комп'ютера, який був створений у світі. І це був перший реально програмований комп'ютер. ENIAC – це абревіатура, скорочено від англійського Electronic Numerical Integrator and Computer, тобто електронний числовий інтегратор і вичислювач. Саме так тоді його назвали, коли він з'явився. Перший, здається, комп'ютер був саме для вичислювань, власне, він і був створений, якщо не помиляюсь. Так, і працював за допомогою двійкової системи обчислень, бінарної нулі і одиниці, тому що взагалі можна вважати появу комп'ютера інші дати. Раніше він з'являвся, і інші люди мали до того причетність, але саме появу ось такого реально програмованого першого комп'ютера вважають цю дату, 15 лютого 1946 року. Так от, ось цей комп'ютер зараз з'явився позаду нас на екрані. Ось так він виглядав, друзі. І хочу сказати, що важив він 30
тонн, вслухайтесь лише, 30 тонн важив перший у світі комп'ютер, складався з 18 тисяч електронних ламп, тому що він тоді був ламповий, і в порівнянні із сучасними комп'ютерами цей комп, як ми любимо комп називати. Personal computer, ПК. Був просто черепахою, друзі, черепахою, тому що його швидкодія була всього 5 тисяч операцій в секунду. А це взагалі, знаєте, мізер в порівнянні з тим, що скільки операцій Марія Федорівна Лещенко вміє. Зараз, напевно, виконує. Що всі, хто скаржиться на те, що там їхній лептоп занадто великий, громісткий, або десь трішечки заглючив, думають, як вам на такому попрацювати, а? Все окей, якби на такому попрацювати і чекати, це... Поглянь, це елементи цього комп'ютера. Одна клавіша. Ні, це якийсь елемент, напевно. Оперативна пам'ять в 1 кілобіт. Чи щось таке, я не знаю. Але насправді 5 тисяч операцій, це зовсім, ну, немало, як на секунду. Але для комп'ютера це було дуже повільно в порівнянні з сучасними. До нього у світі, як я вже сказав, існували різні моделі і види комп'ютерів, але всі вони були експериментальними варіантами і, зрештою, не отримали практичного використання. А ось саме ENIAC – це прабатько сучасних комп'ютерів. Mm-hmm. У комп'ютері ENIAC була застосована двійкова система числення, яку перейняли від нього усі сучасні комп'ютери. Він розроблявся, до речі, що цікаво, на замовлення армії для вирішення однієї з нагальних завдань військового часу. Справа в тому, що в артилерії і авіації в той час, зокрема воєнний, повоєнний, тому що я сказав, цей комп'ютер створили у 1946 році. В той час використовували для бомбометання різні балістичні таблиці і існували в... Що таке балістичні таблиці? Ну, балістика від знарядь. Ну, це снаряди, якими стріляють. А балістичні таблиці – це спеціальні вичислювальники, як їх ще можна назвати, штатні працівники армії, які сиділи і працювали. Вичисляли, як має впасти бомба чи ракета, якщо її запустити на якійсь там швидкості з літака, розумієш? Тому що він тепер летить по параболі. Треба вчити, щоб розуміти, про що ти говориш в ефірах. Не просто ось так скинули, і вона пум впала вниз, а вона буде продовжувати кінетичний рух вздовж. І їм потрібно було точно розрахувати, де вона впаде і як потрібно. Зрозуміло. За допомогою цього використовували балістичні таблиці. Тобто вони, знаючи швидкість літака, знаючи вагу бомби, знаючи ще якісь дані, метеодані, вони могли вичислити, в якій точці опиниться ракета. Але все це займало багато часу. Уяви собі, скільки потрібно було затратити енергії, легше сили, було покликати часу. Марію Федорів, вона б швидше розрахувала. У понеділок в тій точці, у вівторок в іншій. Так от, цілі відділи обчислювачів працювали для цього, як я сказав, в армії. Вони користувалися і різними логарифмічними лінійками, і їхня швидкодія була дуже повільною і маленькою, і не задовольняла величезні потреби армії у воєнний час. Угу. Але на початку 1943 року армія звернулася до кібернетиків з проханням розробити концептуально новий програмований обчислювальний пристрій. Так і був створений комп'ютер ENIAC. Це, до речі, вважається батько кібернетики. На сьогодні найменший, ми говоримо зараз про перший у світі комп'ютер, який важить 30 тонн, нагадуємо. І пройшло скільки років, і як швидко все змінилося, зокрема в комп'ютерній сфері. Найбільший комп'ютер, скільки 30 тонн, зменшився до 1 міліметра, бодічка. Уяви, скільки собі років пройшло? А в якому році був перший комп'ютер створений? Не під... Ти така уважна? В 46-му. В 46-му. Так, до 2000-го скільки років пройшло? Понятно, 54. 54. А ще 21? 75. Менше, як за 100 років. Красавчик. This is маємо Sparta! Успіхи. Маємо успіхи і зовсім не довелося звертатися за допомогою до кібернетиків. Так от, від 30 тонн зменшився, друзі, зараз комп'ютер до 1 міліметра, адже на сьогодні найменший в світі комп'ютер має всього 1 міліметр в довжину і в ширину. Серійне виробництво, ось він, до речі, ось тут.
На крихточці, на щіпочці солі, ось там ви бачите ось цю маленьку цяточку. Ні, це не клоп, шкідлива черепашка, чи хто там в крупах живе. Це найменший у світі комп'ютер. Я скажу, комп'ютер. Незручно таким комп'ютером користуватися. Ну так, це як же ж клавіатуру під'єднати, як, де тут USB, де USB і все. Колонки, як фільм подивитися. Я таке так не от, хочу. Якщо поставити такий комп'ютер на серійне виробництво, ну зрозуміло, що мова йде про лише частину його, так як комп'ютер матрицю. Насправді це системний блок, як ми називаємо, там материнська плата і все решта, там аудіо, відеокарти і решта всього. І найголовніша його частина – серце, мозок, процесор. Так от, це елементарна одиниця, яка може обчислювати і може виконувати ті операції, які властиві для комп'ютера. Якщо поставити його на серійне виробництво, то один такий обійдеться всього в 10 центів. Нічого собі. Це тобі не стільки, скільки зараз купити потрібно комп'ютер. Я ось захотів собі взяти новий і подумав, що я і не зовсім хочу комп'ютер. Або їсти, зважаючи або комп'ютер. Зважаючи на те, скільки він коштує. І ось в порівнянні, до речі, з зернятком рису, як виглядає він, в порівнянні можна подивитися. Обчислювальну потужність нового комп'ютера можна порівняти з потужністю процесора 1990-х років. Це не так давно, але в такому розмірі це, ну, суттєво значення. У нього вбудований процесор з декількома сотнями тисяч транзисторів, оперативна пам'ять, фотоприймач, блок зв'язку, який використовує світлодіод для відправки інформації. Ось тут ближче можна побачити, збільшено біля зернятка рису, як він виглядає. А до цього найменшим комп'ютером в світі вважався Michigan Micromode, представлений в 2015 році. Його розміри тоді складали 2 мм на 4, ну, товщину 2 мм і по сторонам, по граням 4 мм. І вміщувався ось так на одному пальчику. Уявіть, який крок зробив розвиток в комп'ютерній індустрії з моменту створення першого 30-тонного комп'ютера до сьогодні. Ну, знаєш, загалом, я наскільки спостерігаю, винаходи завжди були створені здебільшого для якихось військових дій. Часто на замовлення військового. Вони проти... замовниками були. Замовниками були. І, ну, знаємо, що взагалі колись образа якась могла стати причиною військових дій. Це могло бути і в Трої, і зрозуміло, що в Древньому Римі військо на військо летіло через те, що хтось... Стінка когось... на стінку. Ми так теж. Через те, що хтось когось образив, а потім доходило і до комп'ютерних технологій. Друзі, не варто not make war, make love. А якщо вже хтось вас образив, то краще звертайтесь до суду, а не йдіть стінкою на стінку. Отже, друзі, якщо вас не нароком, а тож нароком, не дай Боже, хтось публічно принизив, образив, що в такому випадку робити? В наступній рубриці «Твій адвокат» розберемося мирно і з юридичного шляху. Доброго дня, дорогі вінничани. Сьогодні ми з вами поговоримо про таке питання, куди і як звертатись, якщо вас ображають, якщо щодо вас здійснюють певний наклеп. Ми повинні для себе розуміти, що взагалі-то кожна особа має право на захист своєї честі, на захист своєї гідності і на тим, чим вона займається. Однак останнім часом, зважаючи на те, що крім засобів масової інформації, а це журнали, газети і телебачення, з'явилися і інші соціальні мережі, де кожен з нас може висловлюватись про ту чи іншу особу, про ту чи іншу діяльність певної конкретних людей. Якщо трапилось, що в якихось соціальних мережах або в журналі, в газети щодо вашої особи було висловлено певну недостовірну інформацію, ви маєте право захищатися. Для початку ви можете все ж таки звернутися до кривдника або до тієї засоби масової інформації, газети, допустимо, для того, щоб дану інформацію спростували. Однак на практиці все ж таки так не відбувається, і ви повинні захищати своє право, на жаль, але в судах. Я порадив вам для цього звернутися до кваліфікованого адвоката, який вже мав певну практику. Крім того, ми для себе повинні пам'ятати, що якщо в соціальних мережах певна особа щодо вас висловлюється, це можуть бути як термін оціночні судження. В такому випадку саме оціночні судження певної конкретної особи щодо вашої діяльності, щодо вас, все ж таки, але в судовому порядку не захищається і не оскаржується. А якщо ж все ж таки щодо ваших дій,
щодо вас особи, певною особою було здійснено наклеп, було стверджено, що ви там здійснили ту чи іншу діяльність, однак ви навіть цим не займаєтесь, або щодо вас поширена інформація, якій навіть ви ніякого значення не маєте, то в такому випадку вам потрібно звертатися з позовною заявою до суду для того, щоб та особа здійснила спростування вищевказаної інформації. Фактично, з позовною заявою на вибачення, на жаль, але до суду ми подати не можемо. А от на те, щоб в той самий спосіб, в той самий шлях особа спростувала дану інформацію, так, це буде саме предметом спору. Крім того, в таких справах ми для себе повинні розуміти, що крім спростування інформації, яка була поширена в соціальних мережах, Facebook, Instagram, так само маємо право на стягнення і морального відшкодування. Однак для цього справа стає трошки більш важчою, адже спір буде полягати не тільки в спростуванні інформації, а й в доведенні те, що вам все ж таки була спричинена певна моральна шкода. Тому якщо все ж таки в вашому житті трапились такі, скажімо, не дуже хороші обставини, і щодо вашої особи висвітлюється негативна щодо вас інформація, захищайте свої права. Звертайтесь до кваліфікованого адвоката для того, щоб все ж таки врегулювати і все поставити на місця. От знаєш, як круто жити в сучасному світі, тому що колись потрібна допомога спеціаліста, потрібно йти до нього в контору, як то кажуть, вистоювати черги або записуватись на прийом, чи то до юриста, нотаріуса, інколи в якихось районних центрах взагалі треба зночі займати чергу до нотаріусів. А зараз в сучасному світі зайшов на юридичну консультацію на будь-який сайт, а тобі пок! І цей таке віконечко всплило, і там ваш консультант Юрій чи хтось інший, чим вам допомогти? І ти можеш в онлайні проконсультуватися. До чого техніка дійшла, починаючи з перших бажань людини, аби електроніка вам допомагала жити, до сьогодні? Ну, бачиш, але іноді електроніка може і трішечки псувати настрій, адже коли починається дообраз в соціальних мережах, або от як притягнути до суду ту людину, яка тебе ображає, а підписана нігтики фастів. Або підписана пушистий мішка, там ще щось, слеш, хтось там з нікнеймами. Ну, не знаю, як можна зробити те чи інше, але якщо ви підсилені інформацією спеціалістів, це зробити набагато легше. Про комп'ютери сьогодні говоримо у день створення і презентації першого у світі комп'ютера. І також про комп'ютери говоримо, тому що день комп'ютерника сьогодні. Вітаємо і про комп'ютери всіх. Поговоримо із гостем нашої студії, адже згодом у ефірі з'явиться Юрій Гузєєв, який розповість, як з музиканта перекваліфікуватися в успішного айтішника і скільки це щастя, радості і грошей приносить у його молоду сім'ю, зокрема. Дочекайтеся цієї розмови, все це згодом. Поки що ж маємо, що вам розповісти. Знаєш, ще за допомогою соціальних мереж, за допомогою комп'ютерів ми можемо бачити дуже оперативно все, що відбувається у інших містах, у інших частинах планети, навіть зрозуміло, що ну і деякі люди стають такими своїми якимись швидкоплинними вчинками, стають зірками. Нещодавно знаємо, що засніжило не лише Вінницю, засніжило усю країну. Багато хто намагався дістатися з роботи додому, з дому на роботу і ще кудись, але транспорт був переповнений і зрозуміло, що був заповільнений рух, тому що неможливо справлятися, коли така величезна кількість снігу, бідні комунальники метуть, а сніг знову проти них працював. Ну і один хлопчина у Києві знайшов вирішення ситуації. Аби не переповнювати транспорт, він взяв сноуборд і поїхав позаду транспорта. У Києві спритний сноубордист придумав новий спосіб пересування засніженою столицею. Відео із трюкачем, зрозуміло, що опублікували одразу усі спільноти Києва. Ми знаємо з прикладу Вінниці, що також тільки щось відбувається, всі подіставали телефони і в блеклісті бачимо, як там вже все розійшлося і всі показують. Як це називається? Називається
столичні зацепери Winter Edition, тобто зимовий варіант. Друзі, не повторюйте ні в якому разі те, що ви зараз побачите і те, що бачили, тому що це небезпечно для вашого життя. Зрозуміло, що в коментарях так жартували із цього хлопчини, але перш ніж перейду до коментарів, хочу, власне, показати, що це не лише світлина, є відео з того, як цей трюкач катався столицею. Бред. Було всім дуже весело. Цікаво, чи в його кишені є техпаспорт на транспортний засіб, водійське посвідчення, тому що можна було б натрапити на патрульну поліцію. Ну, не знаю, чи був він професіоналом, чи не був професіоналом, чи дійсно добирався на роботу таким чином, чи просто вирішив порозважатися, зацепився мотузкою, зрозуміло, що за тролейбус і поїхав, але зрозуміло, що такі забави можуть бути небезпечними. Добре, що все закінчилось благополучно, і це лише підняло настрій і самому сноубордисту, і зрозуміло, що всім оточуючим, адже наші люди, як їм лише дай привід з чогось покипкувати, посміятися, але насправді це небезпечно. У коментарях багато хто свідомо зазначив про те, що не повторюйте такого у жодному разі, адже це може стати причиною ДТП. Розуміло, що може невчасно загальмувати якась інша автівка позаду, чи спереду, чи то збоку, чи то навіть сам транспорт лейбус може загальмувати, і це може стати причиною навіть летального випадку. Тому давайте все ж таки краще сноуборд відкласти до поїздки там в гори десь, або ж просто в парку навіть можна, на парку Горького беріть сноуборд, краще Леонтовича вже перепрошую, краще не відкладати сноуборд, краще його таке брати, але не йти з ним на вулиці, на проїжджу частину, а йти, як ти кажеш, в парк чи кудись до гір. І, знаєш, це, взагалі, ось обговорюючи цю тематику, я пригадав своє дитинство. Я теж катався на лижах в дитинстві, вулицями зачіплявся з рідного за підводу тростянця, але я ні за ким не чіплявся і намагався кататися так, щоб не наражати на безпеку ні себе, ні оточуючих. Але грішним ділом бувало, знаєш, за підводу вчепився. З дому, до такого не доходило, слава Богу, але з дому колись до бабусі діставався, а у нас центральна вулиця в Тростянці, вона трішки під схилом до центральної сів площі. Сів на пакета чорного. Та годі тобі вигадувати, зараз я все розповім. І я тротуаром їхав. Ти знаєш, це як називається? Їздити навчився, а гальмувати ще не навчився. Я їхав. Гальмував носом? Людей не було в той час, коли я був наверху, а внизу вони не з'явилися. Я просто летів і кричав: «Розійдіться! Я не вмію гальмувати!» І люди так в сторонку, я між ними. Ну так, моє дитинство було переповнене різноманітними пригодами, але на лижах, не на сноуборді, сноуборду тоді ще в мене не було. На лижах я дуже багато кілометрів подолав з дому до бабусі, від бабусі до кудись в гори. Справжній спортсмен був так, в дитинстві. А до речі, якщо про спорт говоримо, колись за часів молодості моїх батьків, зокрема, під час навчання у школі, зокрема фізкультури уроку, було навіть у них десь там в Комірчині склад з лижами. Нічого. І вони взимку, коли насипає стільки снігу, як у Вінниці останніми днями сипало, то вони брали в той день, коли був урок фізкультури, лижі, діставали до Комірчини, взували і гайда кудись на пробіжечку чи покатушечки. Тому спорт, лижі, сноуборд, ваше здоров'я, все це взаємопов'язано. Лише дотримуйтесь техніки безпеки. Ну, звісно, що для того, аби бути в абсолютній безпеці, краще йти до спортзалу. Якщо такої можливості немає, ставайте перед екранами ваших телевізорів, тому що саме час потренуватися з фітнес-клубом «Атом» і його тренером Денисом Котоносом. На нас чекає ранкова зарядка. Всім добрий ранок! Сьогодні вас радий вітати я, тренер фітнес-клубу «Атом» Денис. Пропоную зробити з вами, уже ставшою традиційною, зарядку. Мабуть, у кожного дома є такий простий спортивний інвентар, як гиря, для цього підійде також гантеля або будь-яке додаткове навантаження. Спочатку розігріємо наші ніжки, адже скоро пляжний сезон, і кожен хотів би, щоб вони виглядали добре. І так, спочатку зробимо для розминки класичні присідання без ваги. Ручки витягуємо вверх по діагоналі, це забезпечить
пряму спинку в нижній позиції. Відтягуємо сідниці максимально далеко від п'яточок назад. Коліна не завалюємо всередину. Поперековий відділ тримаємо максимально прогнутим. Ручки не опускаємо. Це забезпечить нам правильне положення спинки. Після того, як ми зробили 2 рази по 20 повторів, переходимо до вправ з додатковою вагою. Для початку виконуємо присід з додатковим навантаженням перед грудьми. Техніка присідань така сама. Контролюємо центр ваги. Він знаходиться на центрі стопи. Не завалюємося вперед. Виконуємо цю вправу в 2 підходах по 20 разів. Після цього трошки відпочили. Змінюємо положення. Ручки максимально прямі, лікті не підгинаємо, груди подані вперед, лопаточки трішки призведені. Опускаємо гирі знову ж таки до центру стопи. Сідниці відтягуємо максимально далеко назад. Також 2 підходи по 20 повторів. Після цього беремо паузу трошки довшу. Нам потрібно відновити дихання, відпочити. І намагаємося скомбінувати ці 2 вправи. Це вже буде набагато складніший рівень, але я думаю, що ви до нього готові. І так, спочатку присіли так, потім присіли так. І тримаємо темп. Цю вправу я рекомендую виконувати також на 20 повторів. Якщо їх скомбінувати, ви одразу відчуєте, в чому різниця. Просто прекрасна вправа для того, щоб привести свої ніжки в готовність до пляжного сезону. Бажаю вам провести цей день бадьоро, активно. І чекаємо вас на тренуванні разом з нами в фітнес-клубі «Атом». Знаєш, немає ніяких відмовок для того, аби не займатися спортом. От я знаю по собі. Якщо є. Немає ніяких, я є. Знаю по собі. Якщо не я... хочу. Ну, не хочу. Проти це цього не попреш. Відмовка. Це ніяка не відмовка. Якщо ти хочеш тому цю справу, то ти будеш це робити. І це немає часу, немає грошей, немає нічого. От ми зараз, Таня Каска, спонукала мене до того, щоб взяти участь у челенджі, 2-тижневому такому марафоні воркауту, спалювання жиру. І я вже чимнесенько 2 дні вдома беру і займаюся. Тому ви також доєднуйтесь до цього. Звісно, що м'язи болять. Молочна кислота не дає мені спокою, але все ж таки, знаєш, краще себе почуваєш, коли вранці ти зробиш тренування, воно дає тобі заряд на весь день. Тому теж не лінуйтеся, повторюйте за нашими тренерами, вони для вас старанно готують зарядки такі, які були для вас доступними. Зрозуміло, що не для рівня професіонала спортивного, але для рівня того, хто сидить вдома і хоче почати займатися спортом. Тож давайте, до весни залишилось зовсім трошки, дівчатка, ми схуднемо! Ву-ху! Що? Хто ми такі? Дівчатка, що ми хочемо? Їсти і худнути. Що нам для того потрібно? Закрити ротяку. І не жерти. Поля, насправді, ти знаєш, мені набагато більше подобався твій челендж, де ти... хто більше мандарин з'їсть, чи скільки? Та мандарінка челендж був минулого року, я в рота свої мандарини запихала. Ну, потрібно дольки, ви не подумайте. Почечені. Якось вам покажу. Потрібно, та всі вже так бачили, вони ж всі підписані на твій інстаграм-аккаунт. Потрібно вміти поєднувати приємне з корисним і з веселим в тому числі. Ми слідкуємо за тим, що відбувається у той чи інший день, і, зокрема, сьогодні вже анонсували вам багато подій, які 15 лютого чим ознаменоване, але також є гарний день,
які для мене особисто... 16 лютого. 14 лютого вчора був прекрасний день. Ми надіємося, що ви привітали усіх своїх коханих половинок. Половинок гарно провели цей день. І, та, Саш. Отлично. Водічка, вибач мене. Спасибо, Кеф. Ну, насправді, ми ж там таємниць не розкриваємо. Ну, так. Своє серце ж не вільне, не вільне. Чи вільне? Не вільне. Чи не вільне? А це залишиться тим. Інтриги. Друзі, сьогодні, 15 лютого, виявляється День бегемота. Не знаю, чи ви знали, я не знав, Саш, але дізнався. Ну я вже трішки схудла, ну їй Богу. Ну, Бонечко, я ж не до цього. І не про це. Але, що цікаво, я маю прикольну новину до цього дня про День бегемота. Справа в тому, що у Колумбії бегемоти спровокували справжню екологічну катастрофу. Де вони там взялися, скажете ви, у Колумбії бегемоти, ага. Я вам розповім. А що, вони там привіз, не жили до не того? Не жили, тому що до того їх привіз, ну це не їх їхній природній ареал існування, і вони, ну, в Африці живуть, водичка, а тут, в Америці, туди їх привіз Пабло Ескобар, відомий наркобарон і торговець. Він привіз колись четверо бегемотиків, одного самця і три самки, і після як того... Як можна провести непомітно бегемотів? А хто сказав, що непомітно? Йому помітно? Просто було все, як солов'ю в той час. Його боялися всі, і колумбійська влада, і поліція, тому що він... То він там таке творив, бодічка. І народ чомусь його любив, от що саме дивно. Тому що він був, знаєш, з народу і... Ну, привіз їм бегемотиків. Задовольняв. Він для себе привіз бегемотиків. І вони розмножились того часу настільки, що заполонили головну водну артерію країни, річку Магдалена. Угу. Цих тварин почали називати кокаїновими бегемотами, до речі. Ну, зрозуміло, кокаїновий чому. Барон так, привіз кокаїнові бегемоти. І 17 січня у журналі Biological Conversation. Біологічні розмови. Чи Conservation? Conservation. Conservation. То це вже інше. Там сказали, що потрібно щось робити з цими бегемотами, тому що буде погано Колумбії, буде екологічна катастрофа. І для того, аби не заподіяти шкоду екосистемі, дослідники запропонували зменшувати популяцію бегемотів, і, зокрема, вбивствами. Сказали, що, звісно, їм дуже шкода їх, цих бегемотиків, але якщо вони не будуть так відслідковувати їхню, ну, зменшувати їхню чисельність, то через років 20 чи там 10 навіть ситуація то вийде з-під контролю. Як у нас роблять в Вінниці, як з собаками. Зловили, стерилізували, вчепили налітку, дуже ти хитра, відпустили. Бодічка. Вони теж спробували так зробити. Я не хитра, я розумна. Ну, ніхто не сперечається, але вони теж не дурненькі і спробували так зробити. Зловили, як ти кажеш, бегемотика, який важить 15 тонн. Погрузили його краном в якесь місце. Спочатку дали йому якесь заспокійливе для того, аби його, ну, стерилізувати, чи, як то кажуть ветеринари, правильно говорити, каструвати. Але ось цей процес кастрації бегемота – це зовсім нелегка справа. По-перше, він коштував їм $500 000 на одну особину. І, по-друге, навіть якщо вони його трішечки приспали, він був дуже буйний і мало не перевернув кран, яким вони його грузили, тому вантажили. Тому це дуже небезпечно, зокрема, для них. Як все відбувалося? Після смерті наркобарона, якого в той час... Добре, що не бегемота. Так, якого позбувся спецназ Колумбії, навіть фільм про це знімали, ну, така заплутана історія. Його шикарний маєток Асьєнда Наполес, розташований за 250 кілометрів від Боготи, націоналізувала влада, а його приватний зоопарк згодом став частиною парку розваг. Чисто технічно бегемотів перевозити у той час було дуже важко, і затратно, і фінансово, і фізично. А нахіба йому були ті бегемоти, от скажи? Чесно, я не знаю. Ну і, власне, вже немає кого спитати, тому, ну, ось таке, у них свої причуди, ти ж знаєш, так? Захотілося йому бегемота, привіз. Якби захотілося динозавра, у нього було б безліч грошей, що, напевно, йому могли б і динозавра генетики відтворити. Але влада вирішила не чіпати бегемотів, просто залишити їх ось тому зоопарку. Думали, що вони просто, ну, фізично, ну, пройде час, вони вимруть, ну, почнуть старіти. Не просто але виявилося, що вони навчилися швидше розмножуватися, чим, ну, гинути від віку і від якихось інших обставин. І за оцінкою вчених, популяція продовжує зростати зараз. Якщо ніхто не буде вживати ніяких заходів, то до 2034 року бегемотів буде понад
півтори тисячі. Чотири? Розсилати по зоопарках по всьому світу. Кудись, можливо, ще потрібно. Я тобі вже потрібно. Говорив, мало кран не зламав бегемот, як його підняли. А ще то пусти, бегемоти... Ти найбіжить в іншу країну. Бегемоти – це дуже небезпечна тварина, насправді. Хоча більшість колумбійців не хоче, аби їх вбивали, та й більшість людей не хоче, аби когось із живих істот вбивали. Але, крім того, бегемоти негативно впливають на екологію Колумбії, їх зовсім не можна назвати милими і безневинними. Знаєш, малесенький безневинний гіпопотамчик, так про нього не скажеш, тому що вони вважаються одними з найнебезпечніших тварин у світі. Щорічно від нападів бегемоту у Африці гине понад 5 сотень людей. А чому вони Я думала, боже. Вони достатньо агресивні істоти. І якщо десь наблизитись до них близько, вони можуть навіть швидко бігти, наздогнати. А у них сила стискання щелепи просто неймовірна. Все одно, що там КамАЗ впаде. А також вони можуть у цій річці, вони витиснують своїх водичку. Ареалів інших тварин. Зокрема, ламантинів, які там мешкають. І для них це трагічно і фатально може бути. Ось так навіть після смерті наркобарона вже 30 років пройшло, і досі є відголоски, як кокаїновий барон своїми кокаїновими бегемотами нагадує про те, який вплив Пабло Ескобар мав на Колумбію. Уявляєш? Друзі, єдина проблема в Вінниці може бути, це якщо засніжило, і ніхто не може добратись на роботу, бо сніг не перестає лупити, як то кажуть в народі. Боня сьогодні дістала десь у себе з кишені усі епітети, які за рік вона збирвала, і зараз посіває ними. Сію, посіваю. Друзі, до чого я вела? До того, що ми не дізнаємося про бегемотів у випуску новин, дізнаємося лише щось більш лайтове, але не менш цікаве. А хочу вам сказати, що не забувайте, що зовсім незабаром після новин у нас буде Юрій Гузєєв, гість, айтішник і музикант, тож незабаром у студії. Друзі, новини дивимося. Вінниця – лідер за кількістю ініціатив, що впроваджуються за співпраці з Федерацією канадських муніципалітетів та за підтримки уряду Канади. Таку високу відзнаку наше місто отримало від міжнародного проекту «Проміс». 28 ініціатив у сфері залучення інвестицій, підприємництва, маркетингу і туризму спільними силами вдалося реалізувати. Це дозволило ефективно розвивати місто, робити його комфортнішим для мешканців і привабливішим для зовнішнього світу. Підсумки п'ятирічного партнерства з «Проміс» підбили під час міжнародного телемосту «Міста та зміни». За зміцнення муніципального сектору в Україні «Оскар» отримав вінницький міський голова Сергій Моргунов. Що ви своєю управлінською такою рукою зробили всі ці реалізовані проєкти? Це не просто такі як документи, бумаги, які покладені були на полицю, а це якраз той інструмент, діяльності в сфері підтримки підприємництва, маркетингу, туризму саме Вінницької територіальної громади, які мають дієві результати. І з точки зору розвитку промислового виробництва, і з точки зору взагалі туристичної привабливості не тільки міста Вінниці, а всього регіону. Починаючи з 2018 року в області завдяки співпраці з Федерацією канадських муніципалітетів вдалося втілити 67 проєктів. Всі ініціативи виявилися результативними. Тож експерти «Промісу» найменували Вінниччину найкращим партнером серед усіх регіонів країни. Прискорення місцевого і регіонального розвитку, поліпшення відкритості врядування, поліпшення надання адміністративних послуг і діяльності ЦНАП. Створення системи стратегічного планування, розвиток інклюзивного бізнесу, зокрема малого і середнього підприємництва, жіночого і соціального, поліпшення стану довкілля, досягнення гендерної рівності, маркетинг і брендинг, залучення інвестицій. Усі ініціативи і проекти, які впроваджуються, є дуже результативними і сталими. Вінницька обласна влада докладає всіх зусиль, аби життя в громадах покращувалось. Цього року вкотре дали старт конкурсу «Комфортні громади». Нині проводять тренінги для жителів із написання проєктів з розвитку територій. А загалом до таких зустрічей мають залучити 63 територіальних громади. Саме наполегливість очільника обласної ради В'ячеслава Соколового не дала зупинити проведення конкурсу, адже бюджет на 2021 рік не передбачав його втілення. Тож, заручившись підтримкою депкорпусу, фінансування
фінансування таки відстояли. В попередні роки на фінансування цього конкурсу були суми різні. В 2020 році це було 15 мільйонів гривень, а на 2021 рік нам вдалося визначити і забезпечити фінансування в об'ємі 20 мільйонів гривень. Консультативні семінари заплановані в 6 районах області. Охопити увагою організатори планують 63 територіальні громади. Учасники писатимуть проекти за такими напрямками, як безпечна громада, здоров'я жителів, доступні послуги, культурний розвиток, інклюзія, спроможна та сучасна громада. А їхні ініціативи мають перекликатись із стратегіями розвитку громад. Коли подає одна громада, це перша категорія, і може бути співфінансування з обласного бюджету до 350 тисяч. Якщо подають кілька громад, вони об'єднуються і подають один проєкт, то це буде друга категорія, і може бути співфінансування до 500 тисяч з обласного бюджету. Кожна громада може подати 4 проєкти на конкурс, але переможцями може бути визначено там максимум 2 найкращих. Приклад ефективної роботи та наполегливості демонструє Шпиківська громада. Тут завдяки обласним проектам втілено 7 ініціатив. Біля тутешньої опорної школи з'явився сучасний спортивний комплекс із тренажерами. Секретар Шпиківської селищної ради Наталка Сайнецька зізнається, щойно теплішає, тут яблуку ніде впасти. Молодь повинна розвиватися, повинна займатися спортом, активно проводити своє дозвілля. Тому ми вирішили, що такий майданчик, він буде дуже необхідний для нашої громади, також і для жителів дорослого населення. Є де займатися тепер спортом і зовсім крихіткам. У дворі школи замість старезних турніків тепер яскраві гойдалки та гірки. Це теж проект переможець обласного конкурсу. Працювати на громаду – таким є переформатування роботи обласної влади, щоб кожен житель відчув, що його інтереси враховані. Експертний супровід, виділення грошей на проекти, підтримка у їх втіленні – все це готова взяти на свої плечі обласна рада. Друзі, як вже встигли проанонсувати, сьогодні у нас ще один гість, звати якого Юрій Гузєєв. Людина дотична до IT, якщо можна так сказати. Музикант, молодий батько. Ким ще тебе можна назвати, Юра? Та називайте мене, ким хочете. Главное, не бегемотом, не Павло Ескобаром. Ну, думаємо, що до цього ти не дотичний. Чому одразу на ти? Хочу признатися, що з Юрою я знайомий вже дуже давно, тому аби наші телеглядачі не думали, що я таке хамло невиховане і не на ви спілкуюся з гостями одразу з твого дозволу на ти. Дякуємо тобі насамперед, що знайшов час, прийшов до нас у гості. Доброго ранку. Привіт, привіт. Спасибо, що пригласили. Жаль, конечно, что это понедельник и утро. Если бы меня пригласили, например, в пятницу и ближе к обеду, это было бы удобнее, конечно, честно говоря. Но все равно спасибо. Чому ми, власне, тебе запросили? Не знаєш, ніхто не сказав. Сьогодні ж день комп'ютерника і день презентації створення першого у світі комп'ютера ENIAC, як його називають, 30 тонн важить. Так от. Слушайте, а в предыдущій програмі ви сказали, що день бегемота взагалі. Це як? Це ми щойно говорили. Ти знаєш, скільки всього подій, яких відбулося в цей день? Галілео Галілей народився. Не було ж такого, що, знаєш, так, комп'ютер ми сьогодні винайшли, ну все, список на день зробили. Більше нічого не робимо. Так, відпочиваємо. Так от, до чого я веду? У нас тут просто в кабінеті комп'ютер один зламався. Треба полагодити. А ти вмієш. Надо Word переустановити, так? Ми тебе того і позвали. Wordpad. Ну, заодно ж і поговоримо. Ну, жарти жартами, але насправді. Я, коли познайомився з Юрою, знав його як музиканта. Дуже талановитого, нехай не червоніє, музиканта, контрабасиста і взагалі мультиінструменталіста, тому що грає на різних інструментах музичних. Але пройшов якийсь час, і потім виявляється, і що каже, Юрій Саш, Гузеєв... Юр, можеш пограти на оцінь? Каже, та ні, не можу, я вже в комп'ютерах, можу Windows переустановити. Я тут зараз просто кодю, а я запитую, що? Ну, кодю. І як взагалі сталося так, що ти з звичного для себе колись життя потрапив у цю індустрію? Як давно ти освоїв IT? Ну, працюю в IT-сфері, ну, як би... Просто ви так IT как-то все вместе соединили. Так, я, ти да. Ж як комп'ютерщик, комп'ютерщик, ми можемо так говорити. Ти ж комп'ютерщик, у мене скайп не работает. Я вообще, я веб-дизайнер. То есть я в первую очередь рисую сайты, мобильные приложения, но я еще умею верстать, поэтому да, немножко код я тоже пишу. Вот.
Чи вчились ви на це? Чи спочатку була музична освіта, а потім вже... Ні, я, звісно, як і всі нормальні люди, вчився на нормальну професію. Я музикант по образованию, я закінчив Вінницьке музикальне училище, потім я женився. И я уже закончил, уже после того, как женился, педагогический институт. По классу, конечно же, английский язык, шучу, музыка. Музыка. А як же ж дійшли до того, докотилися до тої верхівки, щоб піти в IT? До цих комп'ютерів. Ну, я так скажу, знаете, у меня хорошая жена, вот, но она, вот, она, знаете, она, у нее, она иногда умеет правильное выражение лица делать, знаете, ну, выражение лица – это же как Рафаэлло. Лучше, чем тысяча слов, да? Понимаете, да? В общем, денег не хватало нам. Банально. Банально. Просто не хватало денег. И, так сказать, жена мне ни разу об этом не говорила. А точно жінка лише виразом обличчя простимулювала тебе заробляти гроші? Вот. Знаешь, жінка может такого просто глянути. Да, и, конечно же... Гайда. А, нет, нет, только выражением лица, больше руками не махала. Вот. Я работал, я на разных работах работал после того, как женился. Первая моя работа была, я работал на фирме, которая открывала рабочие визы в Польшу, в Чехию. Ну, короче, в общем, я был тем, кто собирает документы, я на фирме работал. Вот. Я проработал там полгода, до тех пор, пока меня не арестовал отдел по борьбе с торговлей людьми. Представляешь, это первая моя работа была нормальная, так сказать. Рецидивист у нас первый в студии, друзья. Я з твоєї біографії багато чого знаю, але такого не знав, чесно. Да, да, вот была такая штука. Ну, вообще, я просто попал под какую-то раздачу. На самом деле, я работал на легальной фирме, просто, просто вот как-то так произошло. У них была какая-то своя, наверное, им надо было сделать проверочку свою или что. Меня там продержали 3 часа. Когда выяснилось, что все отлично, меня просто отпустили. Говорят, извините, спасибо за беседу. И, в общем, я ушел. Но я понял, что я больше не хочу работать в этой сфере точно. Музыкой вот. Потом, теж багато грошей. Потом я занимался чем-то другим, потом я устроился работать в филармонию. Филармония — это, конечно, была самая прикольная моя работа. К сожалению, за нее плохо платили. За последние 2 месяца моей работы в филармонии мне, в принципе, не заплатили. Я не знаю, почему. Вот. И да, денег надо было. И, в общем, я работал на разных работах. И жена, так сказать, меня начала стимулировать своим взглядом, что надо что-то менять в жизни. И тогда IT только начиналось, я начал изучать там что-то. Да, сам. Денег на курсы у меня не было. Вот, я начал сам изучать. Я помню, я что-то изучил какие-то там движки. Движки — это какие-то конструкторы, на которых можно сайты создавать. Но это как бы самое, это даже не программирование, это то, с чего там многие начинают. И вот я с этого начал, взял даже первый заказ, за который мне до сих пор не заплатил человек, он в Америку уже уехал. Ну, это все тебе не платят. Взагалі, я тебе раджу просто піти в бухгалтерию филармонии, можливо, там твоя зарплата легенько собі красиво десь стопочкою ось такою лежить. Там же ж мелочі. Вже й відсотки якісь накапали. Ну, якщо вже говорити про перехід, твій перехід з музики в IT, є одна особливість в твоїй біографії. Ми багато говоримо і про філармонію, і про театр, і про різні ну, креативні простори, які можна так назвати, де відпочиває, тусується прогресивна молодь. Чи можна тебе назвати, і чи це правда, що тебе можна назвати батьком комп'ютерних курсів Артинова? Коротше, в общем, в період, коли я починав саме ізучати IT-сферу, я познайомився з Артиновим, з цим заведенням. И там я увидел человека, который, с которым я был до этого знаком, а оказалось, что он как собственник этого заведения. И, в общем, там мы общались о разном, и я ему говорю, что вот в этом заведении клево было бы сделать IT-школу, потому что заведение как бы такое креативное, внешне выглядит хорошо. Он говорит, ну, попробуй пропиши там бизнес-план, и я, может быть, там, ну, соглашусь на это. Я прописал бизнес-план, там, в этом бизнес-плане мне не надо было от него, в принципе, денег. Там, я взял у него первые 700 гривен, этого было достаточно. Мы напечатали флаера. Вот, я такой энтузиаст был. И я договорился с учителем, чтобы он, ну, как бы запустил курсы, мы там договорились про цены. Вот. И я уже, поскольку я сам изучал IT, но я еще не был в нем, я примерно понимал, какого учителя я бы хотел бы там видеть. И для себя. Ну, как для себя, да. Mm-hmm. Я, как бы, у меня задача была такая, что
Если учитель, он должен быть в реальной, он не должен быть фрилансером, он должен быть в реальной там, какой-то крупной компании работать, и он должен быть минимум тимлидом. Тимлид — это тот, который управляет командой. Mm-hmm. То есть лидер, если управляет командой, mm-hmm. значит, может объяснять. Если управляет командой, значит, технически дорос до этого еще. Да? И вот мы нашли такого, мы запустили курс по созданию игр 2D и начали его рекламировать. Это как раз было лето. И так, в принципе, родился проект Artin of School, который живет до сих пор. То есть это вот, собственно, это была вот так, такая вот идея была. Тобто ви були да. і учнем, і організатором? Ні, я не був учителем, я був тим, хто... Училися? Ні, я там не учив. Ну як? Ви ж розумієте, у мене, смотрите, у мене дедушка працює в синагогі. Ви розумієте, да? Тобто я організував IT-школу для того, щоб не платити за курси. Все просто, на самом деле. Вот, и как бы да, я в принципе, ну я этот проект делал, потому что он мне просто нравился. Вот я его как для себя делал. Потом из этого проекта получилась целая IT-школа. То есть мы запускали курсы каждый месяц, IT разные. То есть они длились больше, чем месяц, просто мы запускали их постоянно. Потом мы придумали еще языковую школу, там английскую, там испанская. Ну, а такой был проект с испанской не очень. Польский язык там. Ну, короче, вот, в общем, это разрослось в целую IT-школу. И как бы вот, да, этот проект, так сказать, когда-то придумал, начал я вот вместе с, там, с человеком, который в своё время запустил Artino. Знаєте, є побутує така думка, що айтішники майже нічого не роблять і дуже багато гребуть грошей. Чи справді це так? І чому такі товсті кишені? Скільки там купюр? Ні одної. Все на карточке. Нет, я криптовалюту не люблю. Я там, если даже вот вы говорите все в биткоинах, если бы со мной кто-то захотел рассчитаться криптовалютой, я бы сказал: нет, дайте гривны или лучше доллары. Я как-то к крипте отношусь заведомо негативно. Я не знаю насчет IT, как там айтішники грібуть, не грібуть, я не грібу. Ну, середньостатистична зарплата IT-працівника у Вінниці, в нашому регіоні, вважається десь 1300 умовних одиниць. Чи правда це? Сложно понять, понимаете? Які умовні одиниці? На самом-то деле, просто IT-сфера – это как бы очень много разветвлений. Угу. Да? Условно, например, если ты создаешь игры, или если ты верстаешь сайты, это настолько разные в ценовой категории оплаты, да, то есть, например, начинающий верстальщик сайтов, у него там зарплата, там, если он начинающий, там, $250 в месяц. Начинающий разработчик игр, у него зарплата начинающего $550-600 в месяц. То есть, и это все IT, да. Ну, то есть, как бы, очень сложно сказать, там, по направлениям, какая mm-hmm. средняя зарплата. Ну, понятное дело, что IT-сфера в среднем, там, да, это вилка, там, да, если ты среднего уровня разработчик, не берем начинающих, да, то это вилка там 800-3500. Можливо, нас дивляться молоді телеглядачі, які зараз думають, куди йти, чи йти вчитися в музичну тепер в коледж культури і мистецтв, да, чи можливо вчитися на айтішника, на програміста, на веб-дизайнера. Скажи, чи є недоліки у цій професії? Я не знаю, куда идти учиться. Давайте я так скажу. Когда мне было 15 лет, я помню, у меня было единственное желание не учиться в школе. Mm-hmm. Вот. И потому я как бы решил так. Я настолько сильно не любил учиться в школе, что я 10-11 класс решил за один год закончить. Чтобы, как бы, знаете, быстрее, чтобы уже раз и забыть. Я пришел, помню, домой, я всем своим родственникам сказал, что все, я поступаю в музучилище. И они мне... Тогда, когда я поступал в музучилище, тогда только начинались вот эти евроремонты, может, короче, mm-hmm. может, вы помните, я не знаю, или помните. И мне все говорили, что иди в строительный, потому что это сейчас золотая жила, это выгодно. А я хотел в музучилище. И меня, помню, все родственники отговаривали, только бабуля сказала, это типа, пусть поступает. И я вот по сей день не жалею. То есть mm-hmm. вот если бы меня сейчас вернуть назад, я бы знал бы, что я когда там буду уже большой и старенький, что я не буду зарабатывать музыкой, я все равно поступил бы в музучилище. Почему? Потому что я туда хотел. Это не были такие годы, потраченные напрасно. Ну, знаете, как говорят, что mm-hmm. вот я поступил там туда-то, наши родители хотели, 5 лет напрасно из жизни. У меня 9 лет потратилось на музыку, да, обучение, и это вообще не напрасно. То есть я бы сделал бы это с удовольствием еще раз. В вопросе обучения я приверженец того, что вот человек, подросток, он должен сам определиться, вот, куда он хочет пойти. Даже если это потом будет неперспективно в плане заработка. То есть
Меня вот сейчас верни назад, я бы не пошел в політех. А якщо зараз є ті, хто дивляться нашу передачу і хочуть йти в IT і вагаються, чи варто вагатись те, що негативного в IT-сфері, можливо, є якісь недоліки саме цієї роботи? На цій робота впливає, сидячий спосіб роботи, якісь ось такі, от від першої особи почути. Я так скажу, в любой профессии есть свои плюсы и минусы, да, даже быть телеведущим, и то есть минусы, про бегемотов надо что-то там выдумывать, понимаете, вот, есть плюсы, есть минусы. Мне, например, IT-сфера, если с точки зрения интереса, неинтересно, честно вам скажу, для меня это скучная работа. Прекрасный финал сегодняшней беседы за айтишниками. Для меня, например, для меня это работа скучная, то есть потому что сижу я, вот передо мной стол, передо мной там мой Макс стоит, и все, и как бы, ну, и вот все, и, да, то есть для меня, например, это скучная работа, вот для меня это минус определенный. Как и в любой работе, как и в любой профессии, в IT есть свои нюансы, надо постоянно расти, развиваться, то есть технологии настолько быстро меняются, вот я, например, дизайнер, я больше слежу не за технологиями, а за трендами в дизайне, но на протяжении года несколько раз меняются тренды, цветовые, там, ну, как бы в типографике меняются тренды, появляются новые шрифта, и ты, ну, как бы, то есть, вопрос такой, что тебе все время надо быть в сильном темпе обучения. Руку не лише на клавиатуре тримати, а и на пульсе у всех оновлений. Минусы, например, IT-сфера. Юр, еще. Не и так все. Багато да. Маємо часу для, ну, я хотел еще один минус для ефіру. Ну, заради мінуса розтягуємо наш ефірний час. Сьогодні наступних передач після світанку не буде. Смотри, у меня, например, в месяц я делаю примерно 17-18 разных проектов. То есть, и это в месяц. Это, то есть, как бы, слишком много надо концентрироваться на разных задачах, там, вникать во все. Это тоже минус. Но за это платят. Круто. Это великий плюс. Да, это плюс. Це дуже, дуже крутий висновок під завершення сьогоднішньої бесіди. Знаєш, що добре? Те, що поряд з твоїм комп'ютером завжди може поряд бути клавіатура якогось синтезатора чи якийсь музичний інструмент. Слушай, так і є. У мене стоїть діджейський пульт, у мене стоїть міді-клавіатура і стоїть, в общем... У цьому певно щастя поєднувати роботу, прибуток із улюбленою справою, те, що приносить задоволення, і з мистецтвом в тому числі. Ми сьогодні під час розмови згадали, що Юра дотичний до курсів, які проходять в Артинові, а ми про нього говоримо, зокрема, у рубриці «Афіша». Якщо вам сумно і ви сидите перед комп'ютером, і вам здається, що ваша робота нудна, але вона приносить хороший прибуток, то за ці грошики ви потім можете походити по Вінниці і подивитися вистави і різноманітні заходи відвідати. Куди піти, що подивитись у рубриці «Афіша». Життя нашого міста доволі насичене. І навіть у таку погоду я розповім вам, куди можна піти та на що подивитись. У Вінницькій обласній філармонії триває один із проєктів 84-го концертного сезону філармонії «Lady Steinway», де ви матимете змогу познайомитись із досвідченими та зовсім молодими українськими піаністками. 16 лютого о 18:30 ви почуєте солістку Національної філармонії України Ларису Деодієву. Вартість квитків від 50 до 100 гривень. Також обласна філармонія 18 та 22 лютого о 18:30 запрошує відвідати симфонічне шоу «Хіти з екранів». Ви матимете змогу наживо почути улюблені саундтреки від культового «Хрещеного батька» до популярного «Гаррі Поттера». Вартість квитків від 50 до 100 гривень. У Вінницькому експоцентрі відбудеться 22-га міжрегіональна універсальна виставка «Присадибне господарство 2021», на якій будуть представлені насіння картоплі, овочів та фруктів, саджанці, засоби захисту, добрива, мінітехніка та інвертар. Там ви знайдете якісні товари за помірними цінами. Якщо ви полюбляєте займатися садівництвом або ж городництвом, вам варто завітати на цю виставку. Триватиме з 16 по 19 лютого. Працюватиме щоденно з 10 до 18:30. У креативному просторі «Артинов» 18 лютого о 16:00 відчине свої двері для відвідувачів виставка Володимира Радчика. В об'ємних картинах художника представлені
класичний барельєф та живопис, де поєднуються різні стилі з оригінальними візуальними ефектами. Показане різноманіття багатогранної романтики життя. Вхід вільний з дотриманням необхідних протиепідемічних вимог. Театр Садовського 19 лютого о 18:30 презентує виставу «За двома зайцями». Режисер-постановник музичної комедії Тарас Мазур вирішив трохи відійти від традиційного прочитання історії і майстерно поєднав минуле і сучасне. Для того, аби не було асоціації з фільмом, він додав чимало неочікуваних поворотів, пісень, танців і навіть імпровізований показ мод. Вартість квитків від 100 до 200 гривень. Вінницький планетарій визнаний одним із кращих в Україні. Тут ви можете переглянути пізнавальну програму для дорослих та дітей з використанням астрономічного шоу. Ви не залишитесь без оригінальних фото на фоні космічних пейзажів, глобусів і штучних супутників Землі. Це єдине місце у Вінниці, де можна милуватись зоряним небом в день та за будь-якої погоди. Відвідати планетарій можете протягом тижня з 9 до 18:00. Вартість квитка для дітей 20 гривень, для школярів та студентів 30, а для дорослих 40. Цікаво проводьте своє дозвілля. Тим паче у нас є куди піти та на що подивитись. Головне – дотримуйтесь протиепідемічних вимог. Ох, як же спекотно, як я холодно. Ледве допрацював цей ефір. Просто спека якась неймовірна. Можна закутатися, просто замерзла, руки посині. Включіть посині. Кондиціонер, друзі, просто ні, включіть обігрів. Обігрів вмикайте, бо дуже холодно. Яке холодно, Богдана, спекотно. Мені зимно. Друзі, ніколи не можна знайти компроміс. Чи то зима, чи то літо, завжди знайдеться той, кому квартирка дує в маршрутці, а кому жарко. Я бажаю, аби вам сьогодні нічого не дуло і був хороший настрій. Адже з хорошим настроєм буде і тепло, і холодно водночас. Ми лише розпочали наш, як ви бачите, достатньо веселий тиждень. Тому залишайтеся разом з нами усі будні дні аж до вихідних. Буде дуже цікаво, ми вам обіцяємо. Сьогодні ж 15 лютого, стрітення, зима прощається, весна вітається, скоро таке будемо роздягатися не лише у студії, а й на вулицях нашого міста. Дякуємо, друзі, що були разом з нами. Бережіть себе, будьте здоровими. Вдалого понеділка! Побачимось завтра!